Подібне етнодефіле в обласному центрі організовують вперше. Мета дійства – показати, що українська вишиванка – це не лише старовинні традиції, а й сучасні модні тенденції. Наше етнодефіле якраз має за мету показати, що сучасна культура, вона може бути не просто ура-патріотична, тобто така штучно-патріотична, вона може бути по суті. І сучасна людина може адаптувати під себе етнокультуру саме так, як ця сучасна людина хоче і як вона це розуміє. Імпровізованим подіумом крокували моделі, одягнені як у старовинний одяг, так і вишиванки століття 21-го. Перехрестя трьох поколінь – вчора, сьогодні та завтра. Так можна охарактеризувати етнодефіле. Показ розділили на три блоки. Один блок – це буде автентика, тобто стародавні строї будуть. Далі буде Кузадери за дві колекції показувати. І три колекції – студенти Хмельницького національного університету, саме кафедри дизайну. Етнодефіле – це початок співпраці Хмельницького обласного музею із приватною етномайстернею. Ми будемо проводити разом і освітні програми, і разом якісь акції. І це все буде в межах того, що ми будемо якимось чином намагатися подружити сучасну свідомість і давню свідомість, традиційну. І відтепер тут функціонуватиме так звана музейна майстерня, де можна ознайомитись із давнім українським мистецтвом. В даний час відкривається майстерня музейна, де буде представлена постійно діюча виставка оцього етноодягу, етнодекоративно-прикладних речей, сувенірів народних декоративно-прикладного мистецтва. І також, звичайно, що всі зможуть подивитися. Дарина Денисенко, Сергій Захаров для інформаційного випуску.